хочемо привітати всіх вас з наступаючими такими великодніми святами, побажати вам, знаєте, здоров'я, зберегти на тому рівні, який є, трошки покращити, попадати до нас тільки на профілактику і вдома займатися профілактикою. Маленькі подарунки від адміністрації районної лікарні, трошки солодощів на святкові дні. Добре? Беріть. Якою можете рукою? Якою можете. Все буде добре. Напередодні такого свята хочемо привітати, побажати здоров'я, миру, який сьогодні у нас, на жаль, немає. Дякуємо вам, як захисникам, що ви є, що ви нас підтримуєте, і ми можемо тут жити. Дякую. Не дуже приємно у святкові дні опинитися на лікарняному ліжку, особливо, коли це таке величне та веселе свято, як Великдень. Та життя непередбачуване, але добре, коли є небайдужі люди, які вміють та знають, як створити атмосферу чудової казки, оновлення та радості. Пацієнти всіх відділень Центральної Уманської районної лікарні отримали з рук головного лікаря закладу Інни Добрянської, її заступника Олександра Кучмія, пасхальні кошики. Діти, дорослі, зовсім сивочолі, з усмішкою приймали нехитрі традиційні дарунки. Дякували та були приємно вражені такою турботою та увагою. Великодні кошики отримали і колективи всіх відділень. Аграрії Уманщини, наші спонсори, вітають вас з наступаючим Днем Великодня. Бажають здоров'я, щастя, добробуту, злагоди в родинах, злагоди в сім'ях, злагоди і миру в державі. Хочу отаку прочитати вам цю відкритку, яку вони вам вас вітають. Найщиріші вітання з нагоди найбільшого християнського свята Воскресіння Христового. Нехай ваші душі будуть багаті на добро, як святковий стіл, чисті, як великодний рушник, і веселі, як українські писанки. Хай малинові дзвони великодня принесуть у вашу оселю радість, віру, надію і любов. Христос воскрес! Увага до персоналу знаходить відгук у серцях медиків. Щоб завжди у вашому житті використовували ваші діти, і ви особисто, і ваші рідні і близькі, завжди пам'ятали такі золоті слова, які написані в Біблії: «Не чини людям того, чого б ти не хотів, щоб вони чинили тобі». І завжди у вашу родину, у вашу сім'ю, до ваших дітей, майбутніх внуків, до вас особисто, завжди прийде добро, завжди люди до вас будуть відноситися чудово і завжди будуть поважати. Хай Господь дає вам Божого благословення на всі добрі справи, які ви зробили і хочете зробити в нашій районній лікарні. Дякую. Здоров'я, наснаги і послушання лічного составу. У великодному кошику – паски, цукерки, печиво, чай, кава – все, що згодиться персоналу. Тісна співпраця адміністрації закладу з керівниками сільськогосподарських підприємств Уманського району дає свої результати. Проводяться численні ремонти, закуповується обладнання, надається допомога у лікуванні. Ось і цього разу депутати Уманської районної ради, заслужені працівники сільського господарства України, керівник товариства Берестівець Василь Чекаленко, керівник фермерського господарства агрофірма «Базис» Володимир Осачий, директор приватно-орендного господарства «Уманський тепличний комбінат» Микола Гордій потурбувалися про наповнення великодних кошиків як для медичних працівників, так і для пацієнтів всіх відділень Центральної районної лікарні. На хворих лікарні очікує і святкове меню. Потурбувалися про смаколики фермери нашого району Олександр Пастушенко із Томашівки та Станіслав Хорохонько із Черповодів. Цілий рік овочі та фрукти, продукти харчування отримує лікарня завдяки керівнику товариства «Прометей», депутату Уманської районної ради, голові ради сільгостоваровиробників Володимиру Мальченку. На Великдень пацієнти зможуть поласувати варениками з картоплею, капустою, голубцями, салатами свіжих огірків, помідорів, смачною пасочкою, справжнім домашнім борщем з м'ясом. Пацієнти загалом дякують за смачне харчування, професійне лікування та гарні умови утримання.
І мир забрав наші терпи. Спасибі, я теж вам бажаю серцю, не кажу. Прекрасне відділення, прекрасні структури, прекрасний медперсонал. Все дуже прекрасно. Дякую. Тільки, щоб ми сьогодні не попадали, не хочеться. Але ж дуже хороший персонал в цьому відділенні. Я не знаю, що ніде не воно, тут прекрасно. Так що теж вам спасибі. Я дуже, дуже вражена, дуже тут добре, дуже такі приємні люди, така добра їда. Я ж кажу, я ще в своєму житті так, з такими людьми не сталкувалася, як тут. Дуже велике, до неба спасибі за все, за турботу. Я дуже вражена, за цей якийсь тиждень я набагато себе стала краще почувати. Не думала, що від такої складної операції я можу так швидко відійти. Дуже велике спасибі всім, і докторам, і обслуговуючому персоналу, і всім-всім працівникам. Велике до неба спасибі за все. Кажуть, найбільше молитов чують стіни лікарень. Тож у такі святкові дні хочеться, щоб молитва та побажання кожного були почуті. Щоб мир та спокій запанував у наших серцях, щоб взаєморозуміння, терпіння допомогли нашій громаді у непростий час випробувань. Я хочу привітати від адміністрації районної лікарні, від всього колективу, всіх працівників лікарні, хворих в лікарні з цим великодним святом, Днем Пасхи. Побажати здоров'я, побажати добробуту, благополуччя, побажати миру в родинах, миру в нашій державі, всього самого найкращого. І сьогодні, в цей день, адміністрація районної лікарні і колективи привітали безпосередньо кожного хворого, який знаходиться на лікуванні в районній лікарні. Дуже приємно, що завдячуючи цим привітанням долучилися небайдужі товаровиробники, аграрії Уманщини. Ми сьогодні мали можливість надати святкові кошики кожному хворому, кожному медичному колективу районної лікарні. Також аграрії Уманщини забезпечили святкове меню в пасхальний день. Тому пацієнти районної лікарні будуть відчувати в стінах нашого лікувального закладу святковий настрій. Небайдуже, що в цей день вони перебувають на лікуванні в районній лікарні. Колективу районної лікарні, дуже гарному колективу, дуже дружньому колективу, колективу професіоналів, колективу команди. Наш колектив ми можемо назвати командою. І я, як керівник цього колективу, пишаюсь цим. Я бажаю їм здоров'я, розуміння від пацієнтів, благополуччя, ну, звичайно, збільшення зарплати. І щоб в їхніх сім'ях було добро. І, звичайно, як медичні працівники, вони дуже багато часу проводять на роботі. Можливо, навіть більше, ніж вдома. То щоб та радість відвідування, коли вони бувають вдома, вони мали тільки насолоду. І побажаю їм терпимості, побажаю їм всього самого найкращого.